Акція «Шкільний портфелик» організовується 13-й рік поспіль, розповідає працівниця благодійного фонду «Карітас» Вікторія Боднарчук. Метою акції є забезпечення діток з числа сімей в складних життєвих обставинах, а зараз і числа сімей, які опинилися внутрішньопереміщеними особами. Ми їх забезпечуємо канцелярським приладдям, портфелями, щоб дітки змогли гідно навчитися в школі і мати всі необхідні матеріали для навчання. Кількість потребуючих осіб щороку зростає, каже Вікторія. Внаслідок війни в Україні, а також погіршення матеріального становища сімей, але можливості надати їм більше наборів зменшилось. Минулоріч ми забезпечили майже 500 діток з шкільним приладдям. Цьогоріч наш список налічує 200 діток, але запитів є набагато більше. За словами Вікторії, на пакунки для 200 школярів цьогоріч витратили майже 100 тисяч гривень, з яких третину коштів дало одне із приватних підприємств обласного центру. Спільно з ними ми закупили набори канцелярські, також небайдужі хмельничани, які долучаються і збором коштів, і безпосередньо приносять матеріали для навчання. Тобто всі, хто має бажання зробити добро, вони можуть посприяти діткам навчання. Працівниця благодійного фонду Анастасія Вергелес показує вміст шкільного портфеля. Портфель ми складаємо все необхідне для навчання діток, незважаючи на те, чи вони будуть навчатись онлайн чи у школі. Все, що необхідно для художньої творчості, це фарби, пензлики, також олівці. Також в наповнення входить зошити, пластилін, альбоми. Збір шкільного приладдя триватиме до 30 серпня, каже працівниця благодійного фонду. Вручатимуть набори 31 серпня. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.